Друзі, ще раз доброго раночку. Наш раночок триває, і до нас приходять нові гості. Зараз на студії є Роман Рамус розповідає ідея, коли знімали і так далі, і тому подібне. Розказує про прем'єру. Ой, слухайте, Ну загалом ця робота вже доволі таке. Ну, відносно сторами її знімали ще в грудні цієї зими. Угу. Ну тобто так. в грудні минулого року. Так. І, в принципі, коли ми її лише підготовлювали ну, в препродакшені, то в нас не було якихось таких грандіозних планів, грандіозних планів uh -huh. і якогось плану реалізації ну, безпосередньо проекту, так і всіх його uh -huh. релізів. Але як я вже казав, в кліпі всі випадкові. Знайомство не випадкові, тому ми зараз тут з вами спілкуємося, і mm -hmm. я дуже радий, що в мене є загалом можливість ділитися з музикою своєю зі слухачем mm -hmm. і безпосередньо з вами і відкривати себе як особистість і ділитися своїми емоціями. Так. так в двох словах, давай давай поговоримо про те, що музикою ти займаєшся 5 років, але ти робив творчу відпустку. Після неї ти повернувся знову в музику, і цей період ти назвав релот. Розкажи докладніше, от що переосмислив, що з'явилося нового? Ну, знаєш, це я думаю така норма, коли людина mm -hmm. трішки доросліша, і в її голові трошки міняються. якісь певні моменти, на які вона ну, дивилася під одним mm -hmm. кутом. З часом вони зміщуються і вже зовсім під іншою лупою можна подивитися на той чи інший випадок. Скажу так, що два роки просто я ставав на ноги, скажімо, як. Як людина проста, тобто з фінансової сторони, mm -hmm. там е, прокачував е, розумову свій скіл ну, аля mm -hmm. і все ж таки, ну от посидів я два роки вдома і поняв, що це не це музика, дійсно моя, і без неї я не можу, тому. Mm -hmm. Тому ми все-таки вирішили зібрати всю, всю силу в кулак, mm -hmm. тобто всі зв'язки, всі знайомства, які на протягом цих років mm -hmm. ми здобули, і інтерпретувати от в такий перезапуск mm -hmm. творчості. А я хочу трішечки запитати про перед Що тебе взагалі привело до музики? Чому ти почав займатися? Тому ну, тому, що п'ять років це не так давно. Що було до музики? До був футбол. А тобто, ти спортсмен? Да, я дуже фанатів від футболу, Я ну. Планував в майбутньому мріяти футболістом, але, на жаль, сталося так, що я отримав травму. Uh -huh. І ну, мені лікар просто сказав, що чувак вибачай, тобто ти не не зможеш займатися uh -huh. спортом. Тобто, це нормальна, ну нормальна травма. Тобто, вона трапляється в багатьох спортсменів, але, на жаль, після після неї вже не можуть продовжити свою діяльність. Uh -huh. І я не знаю, якось так шукав, шукав себе там, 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 там. Ти пам'ятаєш от... момент, коли ти вперше прийшов на студію і спробував себе як співак? Однозначно. Да, я тиждень в школі пам'ятаю, е збирав гроші з обідів, тобто я голодував тиждень, щоб ну, збирати як... на той час ну, 150 гривень, по-моєму, на так. студію. Ну, тобто, саму оптимальнішу по якості. По... Так. Ну, але знову ж таки, це був дуже хороший експрешен, і мене це настільки запалило в той момент. Хоча зараз переслуховуючи ті всі роботи, мені стає дуже смішно і в деяких моментах навіть соромно. Mm. Але це та, але це, та, це діло практики. Та. Коли людина росте, це нормально, що вона вважає свої там попередні якісь досягнення чи там здобутки ну, смішними. Тому що як не як ну Хоч... слухай, перші кроки момент, вони так. знаєш, перший млинець він завжди комом. А, так розкажи, будь ласка, період релот. Ти вже подорослішав. От що найголовніше ти змінив у творчості? До чого в тебе? От якісно новий підхід. Ну, насамперед свій поставив якісь пріоритети відносно того, про що я можу говорити в піснях, uh -huh. і про що я не буду говорити категорично. Так. Тобто, і знову ж таки другий пункт я вирішив абсолютно бути щирим своїм слухачем uh -huh. і не, не розказувати в піснях, бо тому що це все особисті роботи, і тобто, все побудовано на якихось там власних подіях uh -huh. чи висновках. Тобто не розказувати в піснях про те, чого в мене нема, так? так? Тобто, якщо я їжджу на якомусь транькому то я не буду співати про те, що я їжджу на мерсі, mm. і там вожу, вожу ззаді купу дівчат з собою <гум> в тому плані. Ну, знову ж таки, виключаючи якісь фактори, коли це йде якась відеоробота, там з mm. художньої частини дивитися, якщо це сюжетна побудова і так, так. далі. Вот. Угу. Дивись, у кожного співака, у кожної творчої особистості є найголовніше надзавдання От, що вони хочуть сказати своєму слухачу. Що ти хочеш сказати своїй публіці? Ну, мені хочеться насамперед своєї цілі і доказати публіці те, що немає ніяких угу. нереальних і невиконаних цілей, які можна собі поставити. Угу. Тобто, просто треба. Працювати, працювати і працювати не бояться прогоріти, бо тому що без, без падіння ти ніколи не буває з летів, так uh -huh. вірно, і на своєму прикладі доказати, аби людина займалася тим, що їй приносить кайф, і ми майбутньому це інтерпровати в інтерпровати в дохід, тобто uh -huh. який буде і матеріанти підтримувати, і духовно, і ну просто дарувати людям кайф, не нагружати їх якимось там політичними чи іншими такими суб'єктивними темами. Uh -huh. Так, ну не можемо не згадати, а, у кожного артиста є своя армія як шанувальників, так і хейтерів. От розкажи, як ти відносишся до хейтерів? Ну, знаєш, в свій час? Дуже я так це болісно сприймав трохи, бо, ну, в принципі, коли я починав тільки займатися, це були там випускні роки і оці. Тобто наклепи, коли йдеш там по школі в коридорі, да, mm. і е, чуєш заді себе там, сміх, тобто, там, коли твоє ім'я там mm -hmm. шепотять. Ну, і це все м дуже впливає на психіку в плані дитячої, тому mm -hmm. що треба, треба бути от таким. Ну не знаю, звідки мене такий стежень. Тобто я, я навчився перетворювати цей хейт в свою користь. Mm -hmm. Тобто, е, аби доказати хейтерам, що вони не праві, і е, напевно, вони тебе і стимулювали бути таким сильним. Ну, 50% підносно кажучи, так. І знову ж таки, ну просто ті люди, які не вірять, завжди хочеться їм доказати щось. Угу. Так. Доказати собі і доказати, от ви були, були не праві. Я так. так. Так, ти сказав, що в тебе в творчості присутня ось такий лейтмотив досягнути своєї цілі. 5 років музичної кар'єри. І от найголовніші інсайти, які ти для себе виявив за ці 5 років, ідучи до своєї цілі. Ну, Знаєш, дивись, тут, ми тут сказали, тут Що немає нічого неможливого? Так, так. Що ще? Ну, що, от знову ж таки, все не випадково, випадково, не випадково. Так. Тому що з багатьма людьми, якими я просто десь там пересікався, чи поїхав, виступив, uh -huh. і просто познайомився, ми зараз з ними досі тримаємо контакт і uh -huh. якось допомагаємо один в одному. Тобто, я зі своєї сторони, чи по особистих питаннях, чи uh -huh. по ділових. І знову ж таки, ну, рука руку ми, як так, це так. говорять. Е, загалом. Не знаю, просто потрібно бути на, на максимум щирим з людьми з людьми, бо тому що коли ти будеш брехати в кадрі, людина це зразу розуміє. І, тобто, ну і цікавість, і інтереси такої людини абсолютно пропадає е, угу. тому. Ну, не буду зараз заразвати всю інформацію. майбутньому багато ще в принципі є і колаборації, які я зараз не хочу розголошувати імен, тобто, аби не ні. я тільки хотіла так. сказати, поперед літа вже за два тижні. Що плануєш, чим плануєш дивувати? Тому що зазвичай влітку готують якісь хітяри, літа, так що вони постійно там на басейні, на майданчиках, де басейни, на морі і так далі. Чи є в тебе в планах зробити якийсь такий хіт, який стане народним хітом? По суті, да він же в процесі майже мастерингу. Тому Ну, загалом ми плануємо низку релізів, там, розписаних на пів року. Uh -huh. ну, коли і кожний реліз ми направляємо на якусь здебільшого Цілюва окремішу аудиторія. аудиторію. Так, uh -huh. тобто кожну пісню ми робимо трішки різною для того, щоб знайти свою аудиторію. Uh -huh. і, ну, і вже там в подальшому працювати з нею. Тому, так, да, такий бенгер буде. Це uh -huh. буде такий клубняк, в тачку на море на літо. Прикольно. Так. Ну це буде до речі, да, це буде колаборація, тому і буде анімований кліп на неї, тобто 2D, так. як ну, в, стилі, в стилі, тобто 2D картунців. Uh -huh. от тому тільки треба час. час а час. колаборація буде з хлопцем чи з дівчиною? З хлопцем. Ага, це буде дует хлопців. Цікаво. Ти все маєш випитати, так? Це буде тріо, Возначай. а потім буде ще дует. Ага, ага. тобто планів творчих План дуже є. багато, так? так. так. Угу. Ну, будемо слідкувати. Ну так будемо, коротше кажучи, тримати руку на пульсі. Дякую, що ти сьогодні з нами побув. Друзі, у нас Роман Раумус співак. А ми будемо чекати нових прем'єр, бо скоро ж таке літо. Я точно знаю, що матеріал, який ви зараз тільки що переглянули, вам ох який сподобався. І от щоб не пропустити порцію ще крутішого матеріалу, потрібно підписатися на наш ютуб канал. Правда, тут медіа. Я нагадаю вам, що там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що вже з'явився найсвіжіший і найцікавіший матеріал. Outro